Конфлікт у процесі надання медичної допомоги – не рідкість. На його поверхні завжди лежить відсутність порозуміння між пацієнтом і медперсоналом. Сьогодні з'ясуємо, які права має пацієнт в Україні. І саме ми поговоримо на цю тему із Ольгою Боднар. Доброго ранку. Адвокату у прямому ефірі «Файний ранок». Доброго ранку. Перш за все, варто з'ясувати, які права має пацієнт в Україні. Ну, права, перелік прав пацієнтів, згідно, набагато розширився останнім часом. Зокрема, з'явилося право на надання згоди на медичне втручання, на медичне лікування. Є також у нас згода на відмову від лікування, тобто примусове лікування в нас в країні заборонено. Є право на вибір медичного закладу, право на вибір лікаря, право на заміну лікаря, право на обрання способів і методів лікування відповідно до рекомендацій лікаря, право на медичну таємницю. Право на знеболення, на усунення страждань людини. От так, основні такі права і новинки, які відносно недавно з'явилися. А чи є порушенням прав пацієнта ситуації, що не прописані в законі? Там, до прикладу, лікар невчасно прийшов на прийом і так далі. Ці ситуації можуть спричинити конфлікт? Так, такі випадки не поодинокі. Законодавство не встановлює обов'язки, скажімо так, не регулює дані відносини. Тому це регулюється правилами внутрішнього розпорядку кожного окремого медичного закладу. І в різних ситуаціях інші медичні заклади можуть там пропонувати різні компенсації пацієнту. Наприклад, запропонувати прийом іншого лікаря, якщо цей зайнятий не зможе провести прийом. Можливо, якусь додаткову консультацію. Тобто це все вирішується на внутрішньому рівні. Так. Якщо, наприклад, це державний медичний заклад чи комунальний, і невчасно розпочинає лікар свій прийом, це можна говорити про порушення правил внутрішнього трудового розпорядку, оскільки у лікарів встановлений графік роботи, і вони зобов'язані його дотримуватися. Ми згадали про те, що кожен громадянин України має право на лікаря. Так, а зараз це сімейний лікар. І я читав таку інформацію, от можна її зустріти в інтернеті, що деякі сімейні лікарі вимагали гроші після обстеження. Тобто, не всі, можливо, знають, то ми повторимо, що це обстеження є безкоштовним. Так. Тобто лікар не має права вимагати від вас гроші, він просто обстежується і все, і кажете йому дякую. А в тому випадку, якщо він все-таки вимагає гроші, що йому загрожує? Кримінальна відповідальність загрожує, звільнення, можливо, порушення трудової, наскільки, скажімо так, залежно від конкретної ситуації, від суми, яка вимагалася, від обставин, від стану здоров'я пацієнта. Наприклад, якщо лікар відмовляється надавати людині медичну допомогу, поки вона не подякує йому, не зацікавить його, і це спричиняє тяжкі наслідки. Це, можливо, і кримінальна відповідальність. Якщо, наприклад, за якісь, ну, як там, на аналізи, каже, здати, на якісь там ручки, такі суми незначні, вважаю, що в такому випадку може бути якась дисциплінарна відповідальність, тобто покарання керівником свого працівника. А щодо доказової бази, яким чином люди можуть доказати провину лікаря, ну, пацієнт може доказати провину лікаря, чи можна зафіксовувати, фотографувати аудіозапис під час прийому, якщо знаєте, що лікар буде зараз вимагати від вас або хабар, або ще якісь такі нюанси? Ну, дивіться, тут ситуація теж така двояка. Якщо в першу чергу, я вважаю, що між лікарем і пацієнтом мають скластися довірливі відносини, оскільки, як я вже говорила, лікар має, пацієнт має право на заміну лікаря. Якщо пацієнт бачить, що в них не складаються відносини, він не довіряє лікарю, в такому випадку просто краще змінити цього лікаря і не продовжувати в нього лікування. Якщо все ж таки трапляються якісь такі випадки, критичні ситуації, коли неможливо змінити лікаря, наприклад, виклик бригади швидкої допомоги, заходять в квартиру, в будинок, немає в людини можливості міняти іншої бригади, немає часу викликати інших лікарів. В таких випадках все ж таки варто проводити і фіксацію відеозйомкою, фотозйомкою. Якщо лікар забороняє, щоб його знімали, уникає знімок, можна тоді знімати безпосередньо дії і маніпуляції, які проводяться з хворим, з пацієнтом. Як він його оглядає, як вимірює тиск, ну, які проводить інші маніпуляції, коли які ін'єкції проводяться. Також я би рекомендувала зберігати усі обстеження у себе, адже лікар лише призначає
визначає об'єм обстежень і дає направлення на ті чи інші. Наприклад, результати УЗД-обстеження, електрокардіограми, томограми. Можна зберігайте в себе, щоб випадку не доказувати. Так, доказова база. Я став свідком того наживо, що у місті Чортків дівчині стало погано, в неї стався припадок епілепсії. І викликали швидку допомогу. Швидка допомога їхала 15 хвилин, хоча розповіли, що саме вона знаходиться там в кількох сотнях метрів. Дівчина вже сама прийшла до тями за той час, так і казала, ну, їй було дуже погано, ви розумієте, це припадок епілепсії, але от швидка їхала дуже довго. Ну, це теж є правила виїзду бригад швидкої допомоги, є диспетчерські служби, де відбувається фіксація зв'язків в автоматичному режимі. Тут вже не можуть вони, скажімо так, в журнали вносити якісь зміни, щось писати, інші дані. Поскаржитися не можна на це? Можна поскаржитися. Якщо це все вже на документах так зафіксовано. Так. Я кажу, що вони все фіксуються, всі дзвінки, всі виклики на швидку в автоматичному режимі. Крім того, буде зафіксований зв'язок із телефону, з якого викликали. Тепер більшість людей користуються мобільними телефонами, де теж все фіксується, все прослідковується. Я ж нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отож, якщо будуть виникати якісь запитання під час нашої розмови, обов'язково телефонуйте. Студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Ми вже обговорили декілька випадків, декілька ситуацій. А які все-таки найчастіше причини виникнення конфліктів між пацієнтом і лікарем? Найчастіші випадки, я би їх так розділила на декілька категорій. Перша – це недостатня комунікації між лікарями і пацієнтами. Наприклад, лікарі не завжди можуть, а можливо і пацієнти не завжди їх чують, стосовно якихось перспектив лікування, стосовно дії побічних ефектів від тих чи інших медичних препаратів, стосовно можливих ускладнень від лікування. І тоді, коли проходить лікування, в пацієнта стають якісь передбачення, навіть ускладнення чи погіршення стану здоров'я, чи побічні якісь ефекти від дії препаратів чи чогось іншого, пацієнти одразу починають звинувачувати лікарів у неправильному і неякісному лікуванні. Однак дані, я вважаю, що причини невдоволення можна усувати просто шляхом комунікації, спілкування з пацієнтами. Є інша категорія пацієнтів, є так звані токсичні пацієнти, які одразу приходять налаштовані негативно. Краще знають за лікаря, так, дайте собі сам в колю. Так, в епоху інтернету начитаються, приходять вже з готовим діагнозом. І коли лікар каже, що необхідно провести якісь обстеження додаткові, якісь діагностики, ні, мені нічого не треба, я все знаю. Там, просто, ну я кажу, такі є категорія пацієнтів, яким ніхто, напевно, ніколи не вгодить. Перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Представтеся, будь ласка. Доброго ранку. Алло, алло. Доброго ранку, представтеся, будь ласка. Доброго ранку. Я Ярослава Дмитрівна з Тернополя і хочу питати таке питання. Скільки разів можна проходити обслідування повне на рік пацієнту безкоштовно? Дякуємо за запитання. Ви компетентні у цьому? Скільки обстежень є лікар, скільки він вважає за необхідності і за потреби. Обмежень в законодавстві стосовно кількості обстежень і кількості маніпуляцій немає. За умови, що вони об'єктивно необхідні людині для постановки правильного діагнозу. Йшлося просто про безкоштовні. Ну, знову ж таки, пацієнт має свого сімейного лікаря, так, і звертається безпосередньо до нього, і він має надати безкоштовне обстеження, якщо це цього потребує. Необхідно, так. Я ж кажу, якщо необхідно, так. Окей. Ми говорили про категорії. Про категорії. Ще третя є категорія. Токсичні. І ще є такі проблеми, коли виникає невдоволення. Це порушення лікарями їхньої ж професійної етики. Коли пацієнти приходять від одного лікаря до іншого, пацієнт викладає лише бачення своєї сторони, бачення проблеми. Часто пацієнти не говорять про те, що вони не дотримувалися
рекомендації лікаря, не вживали усіх ліків, не змінювали способу життя для швидшого одужання. І тут інший лікар починає розказати, та тебе неправильно лікували, хто тобі таке лікування призначив. Оце теж загострює такі ситуації. Лікар хоче показати пацієнту, що він кращий спеціаліст. Тим більше тепер багато вже є комерційних медичних закладів, відбувається боротьба за клієнта. І от тоді починають теж претензії ставити до попереднього лікаря. Я був, а мені сказали. Хоча потрібно вивчати усі обставини справи, усі обстеження. Пані Ольго, а що таке лікарська помилка і яка є відповідальність передбачена для медичних працівників? Лікарська помилка – це дефект надання медичної допомоги, який викликаний неправильними діями медичних працівників. Умисними? Є умисні, є з необережності. Залежно від того, причому дефекти ці можуть відбуватися як і зі сторони лікарів, так і молодшого медичного персоналу, коли, можливо, неправильно проводяться ті чи інші маніпуляції. Наприклад, лаборанти нам недостовірні зробили результати аналізу, в результаті чого був поставлений неправильний діагноз. І залежно від того, які були особі спричинені наслідки і тяжкість оцих наслідків, є відповідальність цивільна, яка полягає у відшкодуванні матеріальних збитків для відновлення здоров'я і збитків, які людина понесла у зв'язку із відновленням свого здоров'я. Є адміністративна відповідальність, тобто за такі проступки невеликої складності, невеликої суспільної небезпеки. І є, звичайно ж, кримінальна відповідальність, так, якщо нанесені особі спричинені складні, скажімо так, наслідки, або коли грубо порушений порядок і способи надання медичної допомоги. А як часто пацієнти, захищаючи свої права, звертаються до суду? Чи є така тенденція в Тернополі, зокрема? Тенденція є до збільшення кількості звернень, так, і причому тенденція до збільшення таких, скажімо так, позитивних рішень в користь пацієнта. Якщо брати від загальної кількості судових справ, то спори з медичними закладами, з лікарями, вони рідко трапляються, рідко доходять до суду, тому що все ж таки намагаються якось сторони залагодити дані конфлікти, скажімо так, позасудовими шляхами. Хоча якщо взяти статистику, в порівнянні там 5 чи 10 років тому, то зараз кількість оцих звернень набагато більша. Ми вам дякуємо, пані Ольго, дякуємо за те, що ви завітали на студію, дякуємо за те, що розповіли нам про медичне право в Україні, які права мають громадянини України стосовно медицини і медицині. Бажаємо хорошого та вдалого дня. Ну, приходьте до нас ще. Добре, дякую, всім бажаю не хворіти. Класно. Дякуємо, і ми вам бажаємо.